За перші три місяці 2020 року в Україні немає жодної людини, покараної за статтею Кримінального кодексу України «Самоуправство». Усього ж за цей період у поліції відкрито майже 1500 таких кримінальних проваджень. І тільки щодо 5 підозрюваних розпочалися судові розгляди. За цим парканом уже більше ніж півроку у гаражі стоїть автомобіль. Стільки ж у поліції лежить заява про його незаконне утримання. Ми намагалися з'ясувати, чому за 7 місяців правоохоронцям так і не вдалося повернути машину її законному власнику. Історія, що сталася на околиці Києва у вересні 2019-го, змушує замислитися, чому ж подібні справи у своїй більшості не просуваються далі. Вони, згідно статистики, надовго лишаються на етапі досудового розслідування. Незважаючи на статтю 28 Кримінально-процесуального кодексу про розумні строки під час досудового розслідування будь-якого кримінального провадження. Під час кримінального провадження кожна процесуальна дія або процесуальне рішення повинні бути виконані або прийняті в розумні строки. Розумними вважаються строки, що є об'єктивно необхідними для виконання процесуальних дій та прийняття процесуальних рішень. Хто все ж визначає ці строки? І головне, чи дотримуються їх слідчі та інші відповідальні за хід розслідування правоохоронці? Питання. Повернемося ж до конкретної історії з автомобілем. Усе почалося з вечірнього дзвінка, що надійшов у відділення поліції Київської області 15 вересня. Скажіть, а ви можете зафіксувати угон або як-то так? Угон чого? Автомобіля. Так, а хто його викрав? Когось підозрюєте? Звісно, бувшу жену. Яким чином заволоділи? Він просто стояв, його не віддають. Хорошо, ожидайте наряд, я вас прямо просив. Машина стоїть на території будинку, де раніше проживало подружжя. Зараз битва за цей об'єкт триває у судах. На час суперечки тут живе колишня дружина і не пускає чоловіка всередину. Та от річ у тім, що безпосередньо автомобіль не є об'єктом суперечки, оскільки куплений і зареєстрований на маму саме чоловіка. Імовірно, поліцейські, що прибули на місце виклику, не надто хотіли розбиратися у юридичних тонкощах. Тож особливо нічим допомогти не змогли. Приїхав наряд і говорить: «Что у вас есть? Ну, там документы, ключи, вот. Где вы видели последний раз?» Да. Я говорю: «Вот в гараже там видел, все». Он заходит в этот гараж, его пускают. Да. Он ее сфотографировал, отправил в эту свою группу, написал: «Машина найдена, типа дело закрыто». Поліції не заперечують, що прекрасно знають місце знаходження автомобіля. Уже розібралися в усіх обставинах і планують все ж встановити справедливість та повернути машину власнику. Слідчий готує клопотання звернутися до суду для того, щоб отримати тимчасовий доступ до нерухомості з метою його вилучення. Після того, як тільки ми отримаємо клопотання суду, тому що це, щоб було в правовому полі, в законному порядку, ми маємо отримати дозвіл від суду, щоб отримати доступ до транспортного засобу. Юристи підтверджують, одразу на місці поліцейські не могли зробити більше. Беззаперечно, правоохоронці мають право увійти до приватної оселі. Та от лише у невідкладних випадках, пов'язаних із порятунком життя людей та майна. У всіх інших мають дотримуватися процедури. Автомобіль був за парканом на приватній території, то це означає, що слідчий і ніхто інший не може залізти на цю територію і забрати автомобіль, крім самого власника. Тож за таких умов слідчий мав звернутися до суду із клопотанням про обшук, оглянути це домовладіння, зрозуміти, що цей автомобіль належить власнику, і вилучити його. На питання, чи 7 місяців не занадто довгий строк для того, щоб підготувати таке клопотання, у поліції відповідають, що слідчий сам має вирішити, за якими строками буде просуватися кожна справа. Слідчий – це процесуально незалежна особа, він собі розписує план слідчих дій, і відповідно, який затверджений керівництвом, відповідно, до нього діє. Там сотні кримінальних проваджень, і це такий, така машинна документаженість, і десь якісь моменти ці теж впливають на хід розслідування кримінальних проваджень. Справедливості заради треба зазначити, що про злісні порушення строків з боку слідчого у даному випадку поки не йдеться. Строк досудового розслідування у кримінальному провадженні щодо злочину невеликої або середньої тяжкості, яким і є самоуправство, становить 12 місяців. Розслідування ж за цією справою наразі триває усього 7.
Деякі експерти стають на захист слідчих та нагадують, що насправді не варто недооцінювати їхню роботу та реальну перевантаженість. Тобто слідчі завантажені, у них дуже багато дрібних справи, особливо там крадіжок, ну багато проваджень, по яким просто ну, іноді слідчий просто не може встигнути всюди, і йому доводиться, на жаль, встановлювати пріоритети, які справи розслідувати. Зрозуміло, що коли є 10 крадіжок і один розбій, то будуть розслідувати розбій, тому що це більш серйозний злочин, більш загрозливий для суспільства. А от інші фахівці все ж радять не забувати про поняття розумних строків для розслідування. Окрім того, зазначають, що порушення з боку правоохоронців у цій справі помітили від самого початку. Те, що поліцейські побачили, що автомобіль знаходиться за парканом там в будинку і нічого не зробили, я вважаю, що це є порушенням безпосередньо з боку поліцейських. Відповідно, потрібно подати на них скаргу і в подальшому. У разі, якщо виявиться, що ця машина в подальшому зникла, буде можливість навіть стягнення завданої шкоди цією бездіяльністю поліцейських. В Кримінально-процесуальному кодексі зазначено, що розслідування будь-якої справи повинно відбуватись в розумні строки. А у зв'язку з тим, що відповідальності нема за це, то слідчі і прокурори фактично зловживають і не виконують ті обов'язки, які на них покладені своєчасно і в повному обсязі. От і виходить, на практиці отримати гарантії проведення слідства в цілому або конкретних слідчих дій в розумні строки у нашій країні, на жаль, поки залишається неможливим. Брак кадрів, некомпетентність, а іноді і банальне небажання окремих слідчих працювати є причиною недовіри до органів досудового розслідування та часто змушує потерпілих у кримінальних провадженнях не довіряти правоохоронним органам та підозрювати умисне затягування розслідування навіть там, де фактичного саботажу немає.